Президент Української Федерації вейкбординга Юрій Зозуля на старті. Фіналі категорії лорди. А чемпіонати України. Андерарман Юкрейн Вейкбоумен 2024 кабельна версія. Зарізає на носочках. На лівий кінь робить фірмовий скейтрол. Далі. Ліпслайд. Трішечки розвернули його на півтарь. Спортслайд через нову трубу. Демедж фірмовий СБ. Полігрів на трубу, спортслайд. 540. Родин Річ зарізає на три повари у трансфер на Варфлайт. І 90 ауш, і ровно реверс перед опорою. І шепа кручик. І трошечка на завершення. Щось відкатав свою програму Юрій Зозуля. Друзі, знаєте, збулася моя мрія. Нас троє. Нас нарешті троє. Готов поцілувати їх. Тому що, знаєте, хтось себе вже списує на пенсію і в 30, хтось в 40, а хто ще й в 50 жбахає. Тому так, дивимося на цей п'єдестал і розуміємо, чим ми будемо займатися 50, і 60, і 70. Ну, я, знаєте, ще хотів би сказати одну річ. Ми зараз займаємося важкими пораненими, ми їх видергуємо із того настрою, який він появляється у них після того, як вони отримали поранення, ампутації, вони вважають, що вони вже нікому не потрібні, про них всі забули, крім X-парку і нашої федерації. Тому ми їх долучаємо до вейкбордингу, до вейксерфінгу. І вчора ми позавчора ми поставили хлопців. Ну, дуже, осталась тільки у хлопця одна рука, і він катався на серфі. Ви розумієте, наскільки це? І вони участвували в адаптивній версії, яку ви не бачили. А можете подивитися в інтернеті, тому що вона була за 4 дні до нашого чемпіонату. І я вважаю, що це дуже потужно, що ми робимо. Ну, і саме головне, що вони сказали, вони сиділи, говорять, ви знаєте, я говорю, а чого ж так мало поранених до нас приходить? Ви подивіться, який кайф, для ці катера, оці от канатні дороги. Ви говорите, ви розумієте, всі бачать перший раз від спорту, де це задоволення. Говорить, ми всі думають, що це задоволення, говорить, а не від спорту. Я говорю, да ні, вейксерфінг, вейкбординг – це від спорту. Просто він настільки потужний, що ми всі отримуємо таке шалене задоволення. Тому я вас вітаю з нашим відом спорту. Якщо поранені кажуть, що наш від спорту задоволення, то це унікальна річ. Ми тут і фізична нагрузка, і рівновесія, і координація движень, і боротьба, і ще задоволення для всіх. Тому давайте за наших поранених, за те, що у нас є вейкбординг.